15-16 років він був хлопчиком, Іван Скрибець, відомий тренер, да? І він награвав його за дорослу команду, він грав тоді опорного півзахисника. А вже в Шахтарі потім грав, як то кажуть, заднього, да? Захисника за тих часів. Тоді була така позиція. Продовжується атака команди. Команди Волинь, Шахтар меч перехоплює, є можливість для контратаки у донецького Шахтаря. Жапсон. І що буде далі? Леандро там рятує ситуацію. Неділько! Самовіта награє, але це не допомагає. М'яч вітає Луїс Адріано. Хет-трик Адріано, да? Так. Третій м'яч. Еще раз иллюстрация того, о чем мы говорили. Идти в атаку, попытаться забить гол, раскрыться и так далее. Вот авантюрно. Пошли все игроки в штрафную площадку. Остались двое, и то они остались в районе штрафной. Быстрая контратака. В Шахтере есть футболисты, которые умеют и пас дать острый, и тонкий. Такі Костя забив, от таке оголошення, ми ще не забили. Костя. М'яч Барабанського забиває номер 20. Дуглас Костя. Да. Похоже он чем-то на Адріано, показалось. Да. І що цього матча? Чортьон. Дуглас Костя відмечився. Адріано забив на сьогодні два м'ячі. 5-1.